Якби я мав такі кросівки. Оксана Павлова. Якось звірі із березового лісу запросили своїх сусідів із соснового лісу взяти участь у змаганні з бігу. Замислились лісові мешканці. Змагання – справа серйозна. Хто ж на таке зважиться без підготовки та тренувань? Я буду змагатися! Охоче погодився зайчик. Бо хто ж найпруткіший у нашому лісі? Ми теж побіжимо, вирішили лисичка з вовчиком. Хіба ми гірші за зайця? Новина про змагання швидко облетіла весь сосновий ліс. У майбутніх бігунів з'явилися вболівальники. Відгукнулася й сорока. Місцевий фотокореспондент. Що-що, а гарні світлини для газети вона забезпечить. У день змагань усі зібралися на галявині. Бігуни з березового лісу мали справжній спортивний вигляд. У фірмових майках з емблемою, у кросівках, яскравих картузиках. Зайчик, лисичка і вовчик аж засмутилися, побачивши таких суперників. Тож, коли пролунало на старт, увага, руш, побігли щодуху. Ой, як вони бігли! Бігли, аж падали. Проте заледве дісталися фінішу. Та ще й останніми. А там, от то сором. Усі вболівальники із соснового лісу зібралися. Ще й сорока. Так недоречно зі своїм фотоапаратом. Першим відсапався зайчик. Подивився на зайця-переможця з березового лісу та й каже: «Якби я мав такі кросівки, певно прибіг би першим. А я, якби мав такого картуза, мовив вовчик, краще б упорався, бо сонце очі сліпило і голову напекло». Лисичка, зітхаючи, теж поскаржилась: «От, якби мені таку модну маєчку, не соромно було б і газеті покрасуватися. Тоді б я не просто бігла, летіла б». «Ех ви!» – дорікнула їй мудра сова, суддя змагання. «Кросівки, картуз та маєчка – тут ні до чого. Щоб досягти успіху у спорті, треба тренуватися». Похнюпилися хвальки, адже сова правду каже. То згодом у сосновому лісі влаштували спортивну школу і запросили всіх охочих. А щоб у наступних змаганнях і гарний вигляд мати, вигадали собі фірмовий одяг. Їжаки відкрили майстерню із пошиття спортивної форми, а ведмежата – крамницю із кросівками. Усе заради спорту.